Дорогі сородичі, сябрі, ад ім'я Ради Білоруської Народної Республіки вітаю вас з угодками того славного дня, коли наш народ створив після довгої неволі свою першу модерну незалежну державу – Білоруську Народну Республіку. Присвячаю мій щолетній зворот героям, які вийшли після жнівенських виборів сотнями тисяч на вулиці наших городов під бел-червоно-білими стягами, а так само білорусам заміжжя, які їх підтримали у їх змаганні за правду і людську годність, одібраних у їх зрадникам на службі сусідньої імперії. Хочу сказати усім вам, мої дорогі сябри, як я моцно ганаруся вами. 3 роки тому з нагоди 100-ліття БНР я виказала віру, що ви, наша молодь, визволіть Білорусь від диктатури, і що, не глядячи на те, що ви терпіли 26 років під ботом комуністичного спадкоємця, ваша небачна зброя, ваше почуття приналежності до білоруської землі і ваша генетична пам'ять перемогуть усі перешкоди на вашій дорозі, особливо страх, на який розлічував дасюль несумленний узурпатор, фальсифікуючи вибори. Процес почався. Віру, що здек, на який режим ще усе дозволяє собі, хутко дасть місце світлої, вольної і демократичної Республіці Білорусь. А у між часі, моцно прошу вас, не тратьте надії. Заставайтеся з'єднаними і солідарними під знаком погоні. Ваша солідарність, ваш героїзм, ваша любов до своєї батьківщини і до найближчих вам людей, ваших братів і сестер білорусів, перемогуть нелюдський режим, який вже стільки років здекується над вами. Віру, що, як це обіцяє наш національний гімн, разом ми одродим життя Республіки своєї. Дик дай Боже, живе Білорусь!